А розпочинаємо, як завжди, зі статистики. На жаль, сумної. Коронавірусна хвороба забрала ще одне життя на Донеччині. За минулу добу, 12 листопада, лабораторії надали інформацію про 545 нових хворих. Найбільша кількість випадків у Маріупольській ОТГ – 232, ще 46 у Слов'янській, 43 в Краматорській, 25 у Волноваській ОТГ, 22 у Великоновосілківській, 21 у Мангушській, 20 у Угледарській, 19 у Бахмутській, 15 у Сартанській ОТГ. Загалом з початку епідемії COVID-19 діагностовано у 16 026 осіб, 5681 пацієнт одужав.